Україна прощається з генієм. Напередодні в одній із київських клінік помер Олександр Ройтбурд. Художникові було 59. Він один із найвідоміших і найдорожчих українських митців. Його роботи представлені у провідних музеях світу. А останні роки Ройтбурд очолював Одеський художній музей, зумів перетворити його із галереї з дірявими дахами на сучасний арт-простір. До Одеського художнього музею, який Ройтбурд очолював 5 років, люди від учора приносять квіти. Експозиції теж вирішили не зачиняти на знак пам'яті. Тут досі не можуть повірити у смерть директора. Це кінець велетенської епохи, проте ми маємо продовжувати ту справу, яку було розпочато власне Олександром. І я вважаю, що це найбільший акт пам'яті з нашого боку, саме не зачиняти сьогодні музей, саме не припиняти відвідування нашими гостями музею та мешканцями, через те, що це справа, яку ми робили усі разом. Серце 59-річного Олександра Ройтбурда зупинилося напередодні вранці в одній з київських лікарень. Друзі митця кажуть, він мав проблеми зі здоров'ям, а після того, як перехворів на ковід, його стан ще більше погіршився. Саша переболів ковідом, і на його почві обострились старі його недомагання. Но он боролся до последнего. Я слышал, что ему предлагали ехать лечиться в Израиль, в Германию. Но он как-то вот думал, что еще успеет. И как-то вот так. Директором художнього музею Олександра Ройтбурда призначили 2017-го. Відтоді депутати Одеської облради від опозиційної платформи «За життя» кілька разів зі скандалами намагалися усунути митця з посади. Перешкоджали його діяльності, зокрема, і через проукраїнську позицію художника. Рішення народу не було Ну, вони прийняли це як втрату ідеологічних позицій. Так? Це насамперед Опоблок, який, може, хотів бачити в цьому музеї такий храм руського міра. Аби дискредитувати Ройтбурда в очах митців та поціновувачів його таланту, художника навіть звинувачували в тому, що пише свої картини фекаліями. Але незважаючи на брудні маніпуляції, він продовжував працювати. Знайшов інвесторів, відремонтував виставкові зали. Аварійну галерею із дірявим дахом директор-новатор перетворив на сучасний арт-простір. До останніх днів, попри хвороби, Ройтбурд працював у музеї. Буквально на прошлої неділі пішов його навестити. И говорю, я к тебе сейчас зайду в квартиру. Да, он говорит, нет, я в музее, я работаю. Вот, приходи в музей. Я удивился, пришел, увидел его на рабочем месте. Он говорит, пойди посмотри новую экспозицию, новую коллекцию. И действительно, то, что он сделал с музеем, это грандиозно. Олександра Ройтбурда називають найдорожчим та найвостребуванішим серед сучасних художників України. Він один із засновників вітчизняного постмодернізму, має свій упізнаваний стиль написання полотен. 2009-го картину «Прощавай, Караваджо» на аукціоні в Лондоні продали за 97 тисяч доларів. Його знають та поважають у багатьох країнах світу. Якщо ти хочеш здати качественну, достойную коллекцию украинского современного искусства, ты должен иметь вот, в числе самых первых, самых важных, самых главных, Ройтбурд там должен быть. На различных выставках украинского искусства, различных тематических, всегда его работы были представлены, поскольку без него это невозможно. В связи с тем, что ну, случилось, и в связи с тем его вкладом, про который всегда арт-центр помнит и знает, пообещай киевлянам, украинцам, что мы обязательно уже в самое ближайшее время покажем вам его работы из нашей коллекции. Поховають Олександра Ройтбурда в Одесі. Дату і час ще узгоджують. Попередньо це середа або четвер. Анастасія Кожушко, Євген Рапенько, програма «Вікна», СТБ.